вимріяна і жива донині. Незнайома, але знана теж. Заховавшись довгій самотині, вже мене не кличеш, не зовеш. 100 доріг, мов змії, розплатались в тисячі незвіданих розлук. Все життя жилось, немов прощалось, як прощається стрілою лук. Я тебе не відлюбив, не випив, навіть, ти казала, не допив. Сумовитий вечір десь захлипав і фіранки чорні опустив. Ти єдина в самоті розрада, просвіток смеркальної пори. Не кажи, тебе чекала зрада і любов ждала. Не говори. Як, скажи, до тебе я вернуся? Сном, явою, мертвим чи живцем? І до кого словом обронюся зболеним? Перед чиїм лицем я тоді повідаю про долю? Ту, що ніби зашпори, зайшла в душу, але кожну славословлю. Ти страждала, отже ти жила.